Доброго вечора, ми з України. Аромапанство, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. І як завжди з вами я, Юра. А поки я чекаю на пару друзів з нашого телеграм-каналу, я вирішив записати пару слів, про що буде сьогодні відео. По-перше, ми запланували пару зустріч в просторі Le Flacon, яку організував Даня, експерт з мого відео. По-друге, на цій зустрічі буде дуже багато українських парфюмерів. Це Ната Дишлюк, Майкл Буц, Анна Соколова та Ксандра Осініна. Ксандра люб'язно погодилася розказати про свої аромати. Отож, залишайтеся з нами, буде дійсно цікаво прослухати про автентичні українські аромати бренду Charzillian. І фідбек від нашої експертної групи. Всі лінки на магазин пані Ксандри та телеграм-канал Дані та адресу Le Flacon, дуже комфортного парф-простору, залишу під відео. Як Сандра Осініна, власне, парфумерна художниця. Мій бренд називається Charzillian. Парфумерію я зацікавилася в 15-му році, почала досліджувати, спробувала щось створювати, мені сподобалося, продовжила досліджувати це. Бренд почав, ну, саме в такому вигляді, як він є, з назвою Charzillian. Він в 19-му році з'явився, ну, на сьогоднішній день у мене 17 фрагментів. Основна лінійка називається, вона присвячена Україні, власне, так називається, натхнення Україною, і це аромати, які максимально відображають нашу природу, нашу дійсність, якихось екзотичних нот там немає, вони повністю побудовані на тому, що я відчуваю, як відчуваю нашу Україну. А зараз познайомлю вас з тим ароматом, який, мабуть, найактуальніший прямо сьогодні. Тому що сьогодні зацвів бузок повністю. От ще вчора було готове, сьогодні виходжу, все цвіте. Це весна над Дніпром. Аромат присвячений бузку в ботанічному саду Гришка. От як він коли квітне, да, ці величезні кущі, вони над Дніпром, ну, власне, там Дніпро є, десь там фоном. Інді парфумерія – це не завжди натуральна парфумерія. Натуральна парфумерія – це малесенька ніша в малесенькій ніші. Тобто це буквально в світі відомих парфумерів, які створюють повністю натуральні композиції, їх дуже мало. І в основному це американці. Тому що вони дуже люблять тему натуральності, в них може бути там і на олійній основі, наприклад, не на спиртовій, бо спирт вони не люблять якраз. В мене композиції, звичайно, побудовані з використанням натуральної, але в першу чергу синтетичної. Тому що синтетична сировина дозволяє намалювати той сюжет, який задуманий. Я дуже люблю аромати пейзажів. Наступний – це інший вже пейзаж. Це пейзаж карпатський. Називається він «Мальфарський ліс». Я чую гриби. Звичайно, вони там є. А можна мені також якось там буде щось? Тільки зрізані гриби. Це мальфари. Мальфари ріжуть гриби. Ну, мабуть, так. Це їстівні гриби. Трюфелями не пахне. Реально грибами пахне. Грибами, так. Це бурштиноване мисто. Ой, дуже солоденький, клас. В принципі, характеристики через смаки, ну, не очевидні. Мені трохи рябина. Там є нота яблука. Поштоноване мисто, в принципі, це от, якщо картинку малювати, я через картинки створюю аромати, оскільки я художник за фахом першим, основним, то для мене, в першу чергу, да, як воно виглядає. Виглядає це як в хаті сільській, от, ті, що глиняні стіни, да, на підвіконі дерев'яному навітому лежать яблука. І це на мисто, бурштин, який не оброблений, він нагрітий, він дає цей запах смоленистий. Да? Тобто це, в принципі, картинка, яблука там просто... Яблуко – це один з ароматів, який найбільш затишний для українців.
ще хліб, молоко, але в принципі яблука це дуже важливо. Причому от зараз я ж, ну, незважаючи на часи, да, я досліджую, тим більше унікальна можливість досліджувати зсередини, да, і свої переживання, і деякі навколо. Коли в дуже стресовій ситуації, дуже страшно, жах, да, але я зрозуміла, в перші ж дні люди почали шукати яблуко. І коли не можна було купити, всі от прям плакали, яблук нема, ну як це яблук нема? Банани були там щось, ананаси були. Воно все. А яблука це доріжнює зажишок. Це він. Тобто це дуже гідний запах. І він, коли ми починаємо це розуміти, да, то через яблуко це наша ароматерапія, це наше заспокійне. В принципі, деревина має таку, ну, в культурах, де багато дерев'яних різьблених якихось речей, да, це теж запах дому. Тому деревинні запахи дуже теж подобаються. Так. Далі в нас концерт. Далі портрети. Теж трошки пейзажі, але портрети. Це казки діда Тараса. Ну, дід Тарас, по-перше, байкер. Ну так, я чую, тут канапеєчку. Там величезний сноп сіна, і він з люлькою там байкер припаркував десь під цим снопом. Люлька добра. Може, все таки. Казки діда Тараса. Вражені, що ж там таке? Це ж, по-перше, присвята тому Тарасу, який за радянських часів його малювали набурмосеним дідом, але насправді він був дуже класним. Людина з прекрасним почуттям гумора, дуже легкою в спілкуванні. Взагалі, ну, коли зараз відкривається справжня історія, з'ясовується, що він був спікстером, він був просто класним чуваком, да, і тому і Тарасу Чубаю. Давай ми не Тарасу. Чубаю? Чому би ні? Він теж класний, теж трошки радіє касується купон. Так, це з грибами. З усіма ароматами, крім останніх познайомих. Я так і казала, що можна вас не чекати. Так, це Хірем Султан. У нас тест-група тільки три людини, власне, вибачте. Схід, так, такий схід. Схід корень. Я чуюсь, соль тут є. Соломин. Дуже дивна асоціація бабл-гам. Це, мабуть, шпейці з троянди. Так, троянда, троянда сіль. Просто там історія саме потрапила в полон, вона до моря, чи до своєї везли, там є металева лампа, там є натопроти трохи. Ну, схіль вона ж потім. Хюремсу. А потім вона розкривається квіткою, спеціями, тобто це вже її розквіт, її більш різні історії. Тобто, як можна намалювати парфумерний портрет? Ну, запах назви є така саме. Ну, тому що я назву не притягнула після того, як зробила роман. Да. Я будую всю історію повністю з самого початку. А що у вас народжується перша назва чи якийсь концепт? Ні, концепт це звичайно. То що я хочу сказати? В мене для парфум це те саме, що картина інша намальована іншими фарбами. Тому в першу чергу це сюжет. А які саме цілі, які відцінки, які сюжет, це проби. Це не з першого разу. Це ж дуже відрізняється від фільму «Парфумер». Це улюблена історія, де коли питають, ну ви ж там от накапали і все, да? Ні. Тобто спочатку є історія, а потім. Звичайно. Це кропітка довга робота. Іноді це складається швидко дійсно, тому що є компоненти, очевидно, да, з цього можна зробити доволі легко. Але в мене легких сюжетів мало. В основному я вони якраз такі трошечки не легкі. Ну і от тадам, та сама партизанська людина. Це Криївка, це Калинову чай. Хардкорова людина. Звичайно. Чи знаєш, До речі, так, аромат створений в 17-му чи в 16-му році. Зараз точно не знаю. Але така вона давно була. Така вона давно. Ну, я надикалася історіями про Мухану справді.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Хоча зараз воно стало ще більш актуально. А далі я покажу, це новинка. Це аромат, який мало ще хочу. Надана і Аня ще не чимає. Особіння. Це півострів кохання. Це аромат, який я створювала найдовше, тому що Крим для мене дуже тригерна тема. Коли тема особисто дуже чіпляє, мені дуже складно створювати, звичайно. Так воно. Занадто сильні переживання. І перші варіанти, вони були більш такі, ну вони якраз були більш суворі, тому що це був біль втрати. Але потім я його перепрацювала, і він більше про історію кохання і надію на те, що ця земля повернеться і ми на неї повернемося. І, в принципі, я його доробила, я збиралась його презентувати, як воно і вийшло, я його презентувала в останній день квітня. Але формулу я закінчила перед від'їздом, я 19 лютого виїжджала з Києва, розраховувала, що я повернуся, я його зберу і буду готувати презентацію. Тобто формула створена до війни, от притишечко. І коли я повернулася, у мене була перша думка, що ну кому це зараз треба. А потім в мене все ж таки переконали, що це треба. І я зрозуміла, що це аромат надії, це останній аромат в серії, мабуть, це так і залишиться. Це такий важливий для мене, для моєї лінійки, для моєї серії, останній передвоєнний аромат. Півострів кохання. Там є тинктура чорної глини. Тобто там є запах землі, запах власне моря, да, водоростей, він там є. Він може сприйматися як щось індустріальне, коли ми навкруги себе бачимо, наприклад, бетонні стіни. Це може сприйматися через те, що ви чуєте. Тобто можна вийти на вулицю, послухати перегін. Я просто дуже не люблю класичні морські аромати, ну також як акватичні, да, як такі масмарки, ті, що на одному компоненті, власне, комбіновані, вони всі більш-менш там, якісь більш амброві, якісь менше, але в принципі. Тому я шукала шляхи, як побудувати море з зовсім іншим. Тому що Чорне море для мене не пахне так, як акватика. Тільки півострів кохання, так, я передостаннім знайомим. Півострів кохання, на мене він щось середнє між фужером та шифром, тобто він якось так в ньому є відтінки характеристика і шифру, і фужеру, він зелений, але деревний. Він мінеральний, не можна назвати його у повній мірі акротичним, але у ньому є водоростей, я одразу відчула, я дуже люблю абсолютно водоростей. Але щось таке зелене, не можу сказати, чи це кіпарис, це щось таке, але зелене трошки хвойне, дуже приємна якась рослина. Таке не кедр, кіпарис, щось таке. Таке, що є майже тільки у Криму, то якісь, не знаю, якісь каталонські ліси, мені складно підбирати асоціації. Але він не стій, для мене він не дуже про море, але він про шлях до моря. Коли йдеш до моря і відчуваєш оці зелені рослини, які ростуть, дуже багато асоціацій. Не можу сказати, так, ґрунт одразу чутно, але це не такий ґрунт, як якась там грядка схована, куди там помідори сіяти. Ні, це дуже, це така тендітна земля, щось таке навіть ветиверове, мохове проскакує, деревину відчуваю більше, мені він більше подобається у розкритті, коли дерево виходить на передній план. Для мене це щось таке середнє між Кримом та, повторюсь, між якимись такими туманними каталонськими лісами. Атмосферні, дуже атмосферні. Вибачте, мене понесло. Чому? Це прекрасно. Наступна серія присвячена мандрівкам. Мандрівкам не в прямому сенсі, тобто іншим, якщо перша це повністю про Україну, там немає ніяких екзотики ніякої.
то ця серія це скоріше мандрівки сенсами. Не і місцями, да, але більше от якимись казками, легендами, історіями. І для мене це внутрішньо все одно пов'язано з Україною, але не очевидним шляхом. Ну, оскільки я таке люблю, то воно так в мене і виходить. Це сльози Кейко. Це присвята японській легенді про магнолію. Це повністю натуральне. А в ньому нема синтетичних складів. Немає синтетики. Не? Ні, немає. Ну, це можна в каву додавати? Ні. Да що ти, чорт побери, такое несеш? Ні. Це не як у той парфум, пам'ятаєте, з краплями, ці пігулки. Я лаванду відчуваю. Про каву я далі розповім. Це інша серія. Класно. Саме з парфумів, які не можна їсти, то це от натуральний повністю вмовний. Зелений, квітковий. Та трошки такий аскетичний. А мені алкогольний, ні, не алкогольний. Я просто знаю, що тут. А, я не знаю. Я дуже магнолію. Я смертно не знаю. Я знаю, що в магнолії, тому... Я чую огірки. Солоні. Солоні огірки. Це сандал? Так, звичайно. Сандал, а звідки ще солоні? З кропом. Ну, тому що сандал. Мені прикольно. Мені подобається. Смачні огірочки, ну добре. Головне, щоб смачні. Блін, то чому говорити про огірочки? Вони, звичайно, так це і працює. Банку огірочків. Закласно. Він дуже водянистий, як на, ну, я на моє відчуття, такий дуже акварельний. Він про Японію. Більш того, одна з моїх клієнтів, коли їздила в Японію, вона користувалась сльозами Кейко, це її улюблений аромат. Це сльози, тому вона солоні, тому звичайно. Вона асоціюється з руками, так що... То її компліменти робили навіть японці, хоча це дуже дивно, вони не цікаво, дуже люблять аромати від людей, вони не користуються. Вони, в принципі, культура не передбачає аромати якісь, вони для них грубі завжди. Тобто це для мене було таким ніфіговим компліментом, що японці зацінили мої сльози Кейко. Ну і клієнтка зацінила. Ну, вона там зацінила. Так, класно. А далі зовсім інша історія. Це чорна квітка. Чорна квітка, як так, же пахне чорна квітка? Ми повандруємо до Мезоамерики. Ваніль. Це, власне, так є, там це присвячено ванілі. В складі кілька варіантів сировини, саме ванільна, причому і натуральна, і синтетична. І моя задача, моя історія була про те, що це якраз от як відчуття цього стручка, як шкіряний він такий масинистий, чорненький, да, такий на дотик. І я ж кажу, чому Мезоамерика, тому що чорною квіткою якраз називали. І асоціації такі там є, і тваринність, і мускусність, тобто ваніль, в якій нема вибічки. Це ідея була основною. Можна асоціації, так? Трьома словами, я його почула. Давай, гірка, містична, трошки в ній якісь такі ацтецькі, трохи шаманства такого. І дивно шкіряна. Це острів. Це вже моя особиста мандрівка. Знайшла відображення в ароматі. Так, це присвячено острову Хіос. Якщо знаєте з історії Хіоську різанину, який нещодавно виповнилось 200 років, коли турки висадились на острів, об'явили, що там сидять грецькі партизани, і вирізали все населення за один день. І всі ті будівлі стояли більше 100 років, повні, ну, майже 200 вже. А їх повернули цей острів Греції тільки в 60-х. І острів стояв повністю такий пустий, та, з цими пустими будинками. Я коли туди їхала, я, чесно кажучи, цю історію ще не знала. А я їхала, тому що це єдине місце на планеті, де мастіха, дика фісташка, дає смолу. Ну, тобто там, де її видобувають, саме смолу мастіху, яка відома з античних часів. Але так воно в мене переплилось, ця вся, ну, тобто те, що я бачила, те, що я відчувала носом, тому що це дуже за кліматом більш суворий острів, ніж інші грецькі острови, і турецькі, до речі, теж. І він там відображення природи, власне.
Там багато горілого, тому що там є пожежі часто бувають. Там не багато рослинності, але там є нота мастіхи, є нота моря, знову ж таки, ну і те, що я там відчула. Це більше пейзажі. Це лімітований серія саме тому, що лімітований аромат, тому що в мене сировина є на якусь кількість аромату. А що за форма? Це мастіха? Мастіха, звичайно, ефірна олія. Ти її взяла? Ну, концептуально. От коли вона закінчиться, тоді і аромат закінчиться в наявності. You should go one more time. Ну, або треба на хіл ще раз. Тут вже, як вже вийде. Так, ну давайте далі табу. Табу – це серія, це в першу чергу фотопортрети були, які зняті ну, десь 10 років тому приблизно, які надихнули на аромати, на розкриття теми. Ну, там сенсів дуже багато, тому я все розкривати не буду. Так, тільки поверхам. Кожен сам. Да, кожен сам, що там собі додумає. Це пута, присвячена, ну, зрозуміла з назви, залежить там. Яким саме? Різним. Тому і питання. Бакараруш? Крім парфумерної, давайте так. Залежностям крім парфумерної. Хоча парфумерна там головна. Конопля, так? Коноплі, так. А я дуже помідорну лист. Так, і я помідорну відчуваю. Ну для когось це нормально. Така, це витворення познавала. Там багато нот. Вони розгорофіли. Розкривається дуже повільно, насправді, як і всі інші. Там є і нота кави, і нота тютюну, і нота шоколаду. Просто вони нижчі. Тому вони не такі очевидні. А зелені по всім залежностям. По всім. Дуже гарна зелені. Дуже гарна конопля. Дуже натуральна, але парфумерна водночас. Натуральна не дуже добре пахне, ця пахне дуже добре. А мені подобається огородність така, в хорошому сенсі. Так, я би теж хотів прогнати. Молчав. Так, дача, земельна ділянка. Я ж це люблю. Це моя тема. Ну, це ти вклала це. Вдалося нам показати, бо ми нюхаємо і сейчас. Я зразок там. Слухай, якщо хтось шукає помідорів, взимку, коли ніде не можна купити помідори. Які ростуть прямо на грядці, і коли ти от ідеш і збираєш тобі помідори, і ось ця ніжка шершава, стебло. Ти сказав помідори, а я тепер мучені тут чую. Просто такі гарненькі. Спочатку конопля, а потім помідори. І коли ти збираєш помідори, мучені в коноплі. Це нормально. Це просто з косяком помідори. З люлькою вийшла, а потім по помідори. Огурці там, а що попадеться вже там. Бачите, як табуйовані теми чіпляють. Табу, а ми огород. Нормально табуйова для кого? Для когось огород це табу. Або залежність. Або залежність. Наступний аромат. Погляд. Ого. Ну, це тема секса, звичайно, за гроші причому. Ну, так, якщо скоротити до сенсу. Тобто платонічна любов вже не підходить, вже тільки за гроші. Ні, це саме... Про залежність. Про залежність. Ні, табуйовані. Тобто це тема складна, це не високі почуття, да, а та сама табуйована тема, да, тобто яку не прийнято обговорювати. Та, яка засуджується суспільством. Да? Першу чергу так. Це ніби там про продажність і все таке, а для мене він такий, не знаю, як сказати, милий, гарний. Бачите, він вже може бути милим. Просто там внизу є підвох, а так взагалі він дуже милий. Це павук. Павук. Да, тема смерті. Вирішено конструкція парфуму вирішена через фестиваль Dia de los Muertos. Тобто чорнобривці, смола копал, земля, там вже такий вівтар на землі. Ну, там вже далі хто що хоче. В принципі, він асоціативно. Дійсно, це більше от, як естетика ритуалу цього фестивалю, точніше, так, ритуалу таке діло, а саме фестиваль, його естетика. Там же рослини, які, власне, і є чорнобривці, просто в них своя назва місцева. Вони трошечки відрізняються візуально, але запах, наскільки я розумію, такий самий. Я не була в Мексиці, треба це. Я був, просто скажу. Потім розкажу. Далі це серія смаколики називається. Це якраз ті аромати, які можна в каву додавати.
як десерти, як тобі захочеться. Тому що це повністю натуральні аромати, які побудовані на настоянках спецій, власне. Але вони, тим не менш, побудовані за принципом парфумерії, тобто їх можна носити і як парфум теж. І в алкоголь також не буде. Так, да, алкоголь можна добавляти. Можна. А потім людина вона пітніє, потім випаровується і така все. Ні, як капсули не працює, якщо що. Але просто смачний. Це лавандова кава. Один з найулюбленіших варіантів кавових коктейлів, можна сказати. Але я не люблю його в солодкому варіанті. Тобто, наприклад, раф, як його роблять з солодким сиропом. То я парфум бризкаю в каву. І мені от просто от те, що мені треба. Я кофе не слышав, от зараз слышав. Ну, кава натуральна. Угу. З нею складно, тому що серед натуральних компонентів реалістичної кави немає, тому вона там тільки на нюансі. Я це садиафродити. Власне, це те, з чого можна зробити глінтвейн трьома пшиками. Просто в вино. Можна мороженком пшикати. Алкоголь не вживаю, можна в каву, в чай. А можна на себе, я теж не погано. Як для повністю натуральних, ми доволі стійкі. А яка концентрація? Це колонь, ну, якщо це тинктури, тобто умовні ці 3-5 сотів, але вони більш стійкі, ніж колонь. Ага. Ну, не такі стійкі, як сучасні колонії, а більш стійкі, ніж класичні. А це після 8-ї? Да. А ефкаліпт. Ефкаліпт там нема точно. Ні, то м'ята? М'ята. Холодить. А, може, а ще не, типу, лимонний ефкаліпт, то, мабуть, скоріше, скоріше, ти так сприймаєш, знаєш, от перед стіною. Він холодить трошки. Mm. Просто коли, ну, якщо ти його не дуже добре знаєш, да, то він тобі асоціюється з чимось ще. Так, в принципі, там тимун і він грейпфрут. Дуже смачно, зів. Це через спирт виключно, тому що, в принципі, м'ятний шоколад. Дуже приємно. Це останній м'ятний шоколад, після 8-ї він називається. Наче, знаєш, таку цукерку розкусуєш, що там лікер виливається до рота. Ну, м'ятний. А ці інші цікаві? Ні, як брала не майже. Боже, я холодно. Вибачаю, не буває таке. Ну, власне, це все. Дякуємо, величезно. Доброго вечора, ми з України.